Новенькі вбиральні, кімнати відпочинку, дах. Капітальний ремонт у НВК в селі Підгорб зробили минулої весни. Тут навчається понад 30 дітей. І сьогодні на заняття діти йдуть із задоволенням. Садочок був, звичайно, старому вже. Він був вже... Стіни були не в хорошому в такому варіанті, але зробили нам кришу, все, практично всі групи, пол поміняли. Ну, садочок в дуже хорошому вигляді зараз у нас. Ми дуже задоволені. Ось у наш вихованець якраз приходить. Вітька, тобі подобається наш садочок? Угу. Що тобі подобається в садочку? Ну, заняття. Заняття, і ще що? Садочок подобається тобі? Зробили гарний ремонт? Більше так не краще шити. Оновлювали садочок близько 3 місяців і на ремонт витратили 1,4 мільйона. Та на цьому в Баранинській сільраді вирішили не зупинятися. Днями розпочали такі ж роботи і в садочку, що знаходиться у Баранинцях. Сума виділена також десь так до 1,5 мільйона гривень, щоб в тендера не заходити. І там також передбачено і влаштування і туалетів, ну, санвузлів, мається на увазі. Ну, капітальний ремонт повністю, плюс будівництво там літньої тераси, огорожа, викладення бруківки. У Баранинському садочку теж обіцяють європейські умови з душовими, гарними ігровими кімнатами та літньою терасою. Тут навчається майже 500 дітей. Наразі частина діточок із Баранинського садочку відвідує НВК у Підгорбі. Інші ж по можливості вдома. Однак будівельники, які трудяться в садочку, запевняють, за 2 тижні ремонт завершать. Як для дітей, то саме краще. Ще побілка є, вже фасад зроблений почти. Кімнату вже 3 зроблені, ще коридор і 2 кімнати зробити і забору покрасити. Все. Варто сподіватися, що з ремонтом справляться вчасно. І вже зиму дітки зустрінуть у оновленому садочку із справжніми європейськими умовами.